Форма по статурі. У Кропивницькому розробляють та шиють військовий одяг для захисниць. Започаткували справу на волонтерських засадах, але запитів стало так багато, що відкрили швейну майстерню. Нині виготовляють форму і для чоловіків. Чим відрізняються однострої, бачили наші кореспонденти. У швейній майстерні Кропивницького шиють військовий одяг з урахуванням тактичних завдань та особливостей фігури. І це надактуально для жінок-захисниць. Особливості цієї форми і відмінності від чоловічої. В першу чергу це штани, талія. Набагато вища лінія стегон розширена. Позаду штанів жіночих є резинка по кітелю. Лінія плеча піднята. Приталений кітель обов'язково. Знову ж таки, лінія стегон розширена. Це такі основні конструктивні моменти, які треба обов'язково враховувати при розробці жіночої форми. Цю майстерню Марія відкрила власними силами на початку повномасштабного вторгнення. Для цього полишила менеджмент і повернулася до швейної справи. Я зрозуміла, що я не можу займатися тією справою, яку я займалася. І в цій справі, так як у мене є величезний досвід, я буду набагато корисніша. Я тоді бачила, що немає ні поясів РПС, ні плитоносок, нічого. Я пішла волонтерити і відшивали для поранених, відшивали з постільних комплектів. Люди приносили постільні комплекти і відшивали цей одяг. Я просто розуміла, наскільки це в той момент також є важливим. І отак от воно все потихеньку закупило. Відтоді тут пошили більше 4000 комплектів військової форми. Майстрині враховують усі побажання захисників та захисниць. Такий у нас був запит. Звернулася до нас жінка-військовослужбовиця і спитала, відшиваються штани для вагітних. У нас в асортименті їх не було, але ми взялися, виконали такий запит. Зручний тактичний одяг для жінки актуально і важливо, ділиться кризова психологиня Катерина. Вона працює з військовими у прифронтовій зоні. Мені було дуже важливо, щоб він був добре сиділи штани по талії, щоб було легко рухатися. Бо я дуже часто показую різні вправи, і ми це робимо на карематах. І мені важливо було, щоб одяг дозволяв вільний рух. Нині в майстерні працює 6 швачок, і замовлення мають на 2 тижні вперед. Попри це, тримають ціни на свої вироби максимально доступними. Про великий заробіток мова не йде. Нам важливо робити все, що ми можемо робити для того, щоб з вдячністю до наших захисників за те, що вони роблять. І чекаємо на перемогу. З вірою перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.